Шановні українці, в першу чергу хочу подякувати вам за мужність та витримку. В ці складні часи ми всі, всі маємо об'єднатися для того, щоб перемогти. Зараз Україна перебуває в умовах воєнного стану. Разом з тим, хочу вам сказати, що всі органи фінансової системи країни працюють 24 на 7, і ми спроможні виконувати всі наші зобов'язання. Тобто, Міністерство фінансів, Казначейська служба, податкова служба, митна служба. Ауди служба. Всі працюють як єдиний механізм на виконання поставлених завдань. Хочу сказати, що ми впевнено спроможні виконувати наші соціальні зобов'язання. Пенсії, заробітні плати будуть виплачуватися вчасно і в повному обсязі. Особлива потреба, потреба армії також буде забезпечена. Ми маємо для це достатньо ресурсу. Зокрема, за лютий перевиконання бюджету на більше, ніж. 24 мільярди гривень дозволяє нам це стверджувати. Разом з тим, міжнародна підтримка, як ніколи, є такою, яка дозволяє Україні впевнено дивитися в майбутнє. Зокрема, йде мова про наші перемовини з Європейською Комісією, з Міжнародним валютним фондом, з Світовим банком, з Францією, Італією, Німеччиною, практично всі ці країни світу готові підтримати Україну. Тому я вас запевняю. Що в нас є можливості виконувати всі взяті на себе зобов'язання в цей складний час. Зокрема, лише вчора була проведена зустріч з міністрами фінансів країн G7, з представниками Світового банку, Міжнародного валютного фонду, на яких обговорювали способи підтримки України в цей період. Також хочу зазначити, що ми розпочали аукціони по розміщенню так званих військових облігацій. Вчора відбувся перший такий аукціон. Нам вдалося залучити 8 мільярдів гривень. Ми аукціони такі будемо продовжувати, тому що є надзвичайно високий попит на купівлю таких облігацій, і ми, я думаю, що можемо спроможні забезпечити всі наші потреби. Шановні українці, ми спроможні перемогти, ми переможемо.